опалювальний сезон на старті. Тепло вже подали в садочки, лікарні та більшість шкіл. На черзі всі решта споживачі, адже міська влада підписала розпорядження про початок опалювального сезону. Місцеві теплопостачальники, Львівтеплоенерго та залізничне теплоенерго впевнено заявляють, до запуску гарячої води в наші батареї повністю готові. Опалювальний сезон стартував. Гаряча вода задзюркотіла в батареях львів'ян. Тепло вже подали до усіх будинків. Через низьку температуру повітря опалювальний сезон вирішили розпочати швидше, аби львів'яни не замерзли у своїх квартирах. Отож, котельні запрацювали на повну котушку. Якщо раніше частина тепла втрачалась через застарілі котли, то тепер їх модернізували. Ми значно вклали кошти в модернізацію котлів. Котли в більшості автоматизовані. Якщо говорити про втрати, от зимовий період, осінньо-зимовий період у Львові втрати 10%. Це найменші втрати в Україні. Ця модернізація відіб'ється на економіці підприємства. Тобто наша задача, щоб ми не мали втрат, які би ми потім переносили на людей в тарифах. Тому наша задача сьогодні – забезпечити, перше, надійність і забезпечити ту ціну, яка є. Тепло до будинків подали, а далі – справа за комунальниками. Саме вони відповідатимуть за температуру у ваших приміщеннях і вирішуватимуть, чи взагалі приймати огріливий дарунок. На сьогоднішній день ми подаємо тепло до будинків. Як буде позиція тих, хто управляє в будинку – це є їхня позиція. Я звертався до керівників, щоб вони сьогодні хоча б 3-4 години проциркулювали тепло, хоча б зрозуміли, що їхня внутрішньобудинкова система цілісна. Тепло поступило до всіх. Грітимуться навіть боржники. Однак дотепер гуртожитки автобусного заводу, які боргують Львівтеплоенерго понад 1 мільйон гривень, для підприємства залишаються болючим питанням. А от загальна заборгованість від населення ще більша – аж 40 мільйонів гривень. Нагадаємо, опалювальний сезон у школах, садочках та лікарнях розпочався ще на початку місяця. Івана Глайко, Юрій Кісь, «Правда тут».